Ігор Калинець. Писанки. Виводить мама дивним писачком по білому яйці воскові взори. Мандрує писанка по мисочках із цибулиним золотим узваром, з настоями на травах і корі, на веснянім і на осіннім зіллі. І писанка оранжево горить у філіграннім сплеті ліній. То вже вона, як дивовижний світ, то вже дзвенить, як згусток сонця. Буяють буйно квіти у росі, олені бродять в березневім соці, і стилізовані сплітаються сади у майві густих обрамлень. Мережевом найтоншим мерехтить геометричний космицький орнамент. І я поплив у світ дитячих мрій на білій колисковій оболоні. Котились писанками із гори ясні сонця, як мамині долоні.